У меня там было 6. И говорит, из-за того знаю, что вчера зять, говорит, мы вам немножко добавили пенсия и как раз не нагрежу, чтобы на операцию еще 1000 надо будет. Я думаю, заберу. Вже у машині патрульних 70-річний Павло Тимофійович розповідає, як його серед білого дня зухвало обчистили. 6 тисяч гривень, які дідусь збирав на операцію, просто у нього на очах поцупив незнайомий аферист. Дідушку шкода, літня людина. Цей чоловік повідомив, що нібито він знімав карточку в банкоматі, гроші з карточки в банкоматі. В цей час надати допомогу запропонував чоловік, який стояв позаду. І під час цих дій нібито зникли 6 тисяч гривень. Але довірливий дідусь, який не зміг самотужки впоратися із банкоматом, не розгубився. Коли хитрий незнайомець зняв усі його гроші і спробував втекти, старенький просто вчепився в нього мертвою хваткою і щосили почав кликати на допомогу. Я думаю, заберу. Он того час. І потім нажав. Деньги вийшли, у них прямо хап, заїв карман. Это мої деньги, а он туди бігом. Я його притягнув сюди. А ребята подошли теж, не пускають його нікуди. А он їх матюками вбиться. На крик пенсіонера збігся цілий натовп. Чоловіка, якого тримав дідусь, затримали копи. Пограбував старого 41-річний рецидивіст. Ось він уже у кайданках. А зачем ви дідушку обманули? Нікого не вам. Але повернути усі гроші пенсіонеру не вийшло. У грабіжника знайшли лише половину викраденої суми. Куди подів решту? Поліцейські припускають, у афериста був спільник. Цей чоловік при собі мав суму приблизно 3 тисячі гривень. Можливо, був інший учасник, співучасник, якому вже цей чоловік встиг передати частину грошей. Наразі будуть вже слідчі з'ясовувати всі деталі. Цей чоловік вже неодноразово був засуджений і за грабіж, і за угон. Затриманому світить новий строк. А от чи вдасться дідусеві повернути зібрані на операцію гроші, невідомо. Правоохоронці вкотре застерігають ніколи і нікому не повідомляти код від своєї банківської картки. І в жодному разі не передавати її в руки незнайомцям.